Я гадаю, сьогодні в залі просвіта присутня, і ми запрошуємо до слова відповідального секретаря Харківського товариства просвіти Ігора Алексєєва, щоб він сказав кілька добрих слів. Дуже дякую усім, що прийшли сьогодні. Дякую також всім нашим героям, які дають нам змогу отак збиратися, займатися поезією, музикою, філософією. Дякую всім, хто виконує тут чудові твори. Дякую великим просвітянам, які допомагали в організації цього концерту. Але більше за все вдячний Григорію Савичу. Його філософія насправді дуже практична, і не треба в неї сильно заглиблюватися. Просто почати жити, і щоб усі наші друзі жили за тим принципом, що дуже важливо правильно обрати професію, щоб робота подобалася, а не по грошах і не по моді. Коли ми це зробимо, ми будемо мати зовсім іншу країну. Слава великому вчителю! Слава Україні! Ігорю. Як правило, на святах у нас завжди бувають гості, добрі гості наші, які нас люблять, ми любимо. Сьогодні у нас гостя з Києва, лауреат міжнародних конкурсів, член Національної спілки композиторів Олеся Сінчук. Дорогі харків'яни, я дуже рада бути зараз серед вас. Обожнюю місто Харків, дуже часто тут у вас виступала. Чудові люди, відкриті серця. Хай буде так завжди, хай завжди процвітає рідний наш прекрасний Харків, батьківщина нашого прекрасного пророка Григорія Савича. І на честь його дня народження я хочу подарувати вам кілька авторських творів. Один із них – це моя авторська пісня «Заповідник Всесвіту», присвячена всій нашій прекрасній планеті Земля, яку так потрібно берегти. Чистый, как я пью, и летят чудовые.
Відшукай землі, це рідний шлях, відшукай землі, це рідний шлях. Суть любові за ворітний дар, суть любові за ворітний дар. За ворітним всесвіту, за ворітним всесвіту. Thank you.
Ми дякуємо нашій гості Лесі Сенчук. І повернемося в село Чорнуха та на шляхи Григорія Савича. Музикознавці говорять, що він був музичним, чи ми правильно кажуть, музикальним з народження, грав на багатьох інструментах, зокрема на флейті, на скрипці, трохи на бандурі. Це його вірші, це його філософія, написана церковно-слов'янським суржиком. А з нормальними людьми, з простими селянами, він розмовляв нормальною українською мовою. І його скрипка, його флейта звучали так приблизно, як звучать у нашому оркестрі. Багато пісень він написав, але ми знаємо тільки деякі. Одну з них виконає сьогодні заслужений артист України Микола Колоточка. Називається вона «Стоїть явор». Кажуть, що перший рядок Григорій Савич позичив у Левка Боровиківського, а інші кажуть, що Левко Боровиківський позичив перший рядок у народної пісні «Стоїть явор над водою». Але історія знає все краще, а на сцені заслужений артист України Микола Колоточка «Стоїть явор». Музика і поезія Григорія Сковорода.
Савич працював в Переяславському колегіумі, а потім у Харківському. У нього стосунки зі студентами були якоюсь мірою приятельські. І в ті часи, коли закінчувався навчальний рік, то проводили травневі або майські каші. На цих майських кашах, на святах студентських звучали пісні, які називалися «Канти». Це був улюблений такий жанр студентський. Один з таких кантів, авторство невідомий, ні музика, ні поезія, виконає заслужена артистка України Вікторія Осипенко. Кант називається «Сизий голубочку» в супроводі оркестру під орудою Юрія Алешина. Thank you.
Ви аплодували заслужений артист України Вікторії Осипенко. Як видно, в історії прикращуються долі відомих людей. Нещодавно в Харкові відкрили пам'ятник Петру Петровичу Гулаку Артемовському, ректору Харківського університету, відкритого раніше, ніж київський. Але ми знаємо ще одного Гулака Артемовського, як сам написав, запорожець за Дунаєм. Семен Гулак Артемовський – племінник Петра Петровича Гулака Артемовського. Семен Гулак Артемовський спробував і собі написати музику до поезії Григорія Савича Сковороди, але одну літеру тільки змінив. Там було написано «Стоїть явор», а в Семена написано «Стоїть явір». Так зрозумієш. Семен Гулак Артемовський, Григорій Сковорода, «Стоїть явір», виконує заслужений артист України Микола Колодочка в супроводі оркестру під орудою Юрія Алшина.
Слава Миколі Каволецькі! Повторюю, що він почув. Слава Миколі Колодець. А ви частіше переходите до нас і частіше будете слухати його прекрасний спів. За постать Григорія Савича намагалися братися багато митців. Знімалися фільми, писалися картини, писалися вірші, поему «Сковорода» писав Павло Григорович Тичина, ще той справжній Тичина. Не радянський Тичина, а український Тичина. Про «Сковороду» писав Борис Ілліч Олійник, про «Сковороду» писав львівський поет Ігор Калинець. Його вінок сонетів так і називається «Сковорода». Читатиме уривки цього вінка наш добрий друг, артист Микола Мух. Кинь Коперникові сфери, у сердечній глянь печери, у душі твоїй глагол. Григорій Савович Сковорода. Нема вже слова у сповитку, розпукло з луски язика, дитинне ще, як не плекає, своє лепече нам на збитки. Та прийде щедрий час політку, з'ядріє суть його важка. Воно і милосердя, і кат, безтіли мреву, і зло та злиток. Немає до слова співчуття, як веде з нього тільки мощі. Бо гомонить гінке життя у кожній найдрібнішій зморшці. Воно невинне, хоч і твір зужитих значень, житих мір. Зужитих значень, житих мір відходить світ. Яке начало, началих конях наскать мчало. Де вершник, молодий кумир? Розвінчано поверхлий мир, та розмір не збавляє чвалу. Вже й голову мені звінчало самому вершнику на взір, і я пойнявся шалом гону. Усе в мені, як на коні, крухою по ощі гомін в натхненні ночі, рівні дні, тоді мовчальну прикір під словом вицвинить папір. Під словом вицвинить папір. Вже слово віщий проводир, боян прихильний і метуса, до бунту вічного спокуса. Кому хвала? Кому докір? Ведеться герць до наших пір. Гірку усмішку скриє вуса. У панцир вкута наша муза плекає кобзи перебіг. А хто той раб, що рве окови, і нам впокорює Парнас, і ставить визволене слово при нас, німих, при ницих нас, і тою славою повиті ми вже лицарство родовите. Ми вже лицарство родовите? Невже у Бога за дверми нам тихомир'я? Як це ми з боїв вертаємося ситі? Невже нам просвіток не світить крізь непорушні очі тьми? Чи ми змогли б за все, за смерть мить, зістатися в віки мітом?
та інших сумнівів поряд, та інші букви заповітів примарним полум'ям горять, в гідкому мороці досвітнім, як однодневі впасти в тон, як висловити блудний сон. Як висловити блудний сон, терпіння уст і розкрити? В очах метаморфозу криги, умосне марево сонь, липкі слова, немов із сот, від губ відбитися безсилі. Хоч ми себе від себе крили, та звучимо вже в унісон, і графік у коханих ліній змиває акварельна лінь. Горнусь в молінні на колінах, досяю оголених колін. І всюди тлін моя промінна. Як вповісти про нетлінне? Як вповісти про нетлінне, коли чатує небуття? Коли не знаєм до буття, про що благати нам уклінно? Вогке зайнялося коліна, тріпоче ватри ясен стяг. Коли б далося нам знаття, що і сире вогонь поглине, що наш Бог прийме дебину, наче галилю жертву, то не героями, людьми, бодай людьми дозволить вмерти. Скінчиться сумнів у полон, який буття святий резон? Який буття святий резон? Не возведімо вирок віру, візьмім свою стареньку ліру, вернімося в самотній храм, бо наш псалом не цвілий крам, а для душі цілюще мира. Не прийде люд смиренним миром вклонитись праведним устам, бо люду ніколи, а потім він освятить закон обман, торуючи путі під лоті, щоб світ ловив і щоб спіймав. Нам пустень бачиться одна, до надр, у суще, вглиб до дна. До надр, у суще, вглиб до дна, до Божої земної суті, недвижна річ німа, в розкутій нуртує мова голосна. Скоріш пригуплюсь до отрути, ніж уподібнуся до пня. Я цілюсь із словесних нетрів, не в залудь випнести в безстрінь на слово вольне. Хай в тенетах не сходить кров'ю від терпінь. Язик черствіє, бо у житку нема вже слова у сповитку. Має страх. Нема вже слова у сповитку, зужитих значень, зжитих мір. Під словом вицвинить папір, як лід під срібляним копитом. Сягне луною краю світу, і звуком станеться ефір. Як висловити блудний сон, і що повісти про нетлінне? Який буття святий резон на всій вселенній зареплинні? Хто ми, і що судилось нам? До надра, ось суще, вглиб до дна. Григорій Савович, Сковорода. Слава Україні! Дякую. Прикметники, коли ми говоримо козацька філософія, козацька релігія, козацька музика, козацька поезія. Ми таке, мабуть, справді козацький народ, а козацькому роду немає переводу. І ми, мабуть, зараз згадаємо ще одного харківського козака, якого всі добре знають, Семен Климовський, писар
Харківського козацького полку, який писав листа Петру І і повчав того, як керувати державою. Але крім цих листів, іще є прекрасна пісня на музику і поезію Семена Климовського в аранжуванні Георгія Кольовника виконує чоловічий гурт солістів супроводі оркестру під грудою Юрія Авжа. Недалеко від Харкова по дорозі втомився і сів відпочивати. Бачить, їде Ридван, карета губернатора, під'їздив до нього вершник і каже: «Вас запрошує генерал-губернатор». Григорій Савич
флейту відклав, який каже, передай генерал-губернатору, що я з ним особисто не знайомий. Повертається вершник до губернатора через кілька хвилин назад і каже, шановний Григорію Савичу, вас запрошує до себе Євдоким Олексійович Щербинін. О, каже, то добрий чоловік, знайомий мені ще й гарний музика. Якось захотіла Катерина ІІ побачити Григорія Савича. Прийшов у палати, а там лакеї кланяються всі. Один він стоїть прямо, Катерина ІІ дивується. А чого ж ти не кланяєшся? Так ти ж мене запросила, ти ж мене хотіла бачити, а не я тебе. А якщо я зігнувся у дугу, так ти мене не побачиш. А зараз буде новітня толока, в якій братиме участь увесь склад театру.
коли говорять про Сковороду, кажуть, що у нього гумор звучав під рядками. А рядки були настільки афористичні, що їх можна було порадити взяти на озброєння депутатам нашої Верховної Ради. О, коли б ми в ганебних справах були такі ж соромливі і боязкі, як це часто буваємо ми боязкі і хибно соромливі у порядних учинках. Немає нічого страшнішого, ніж підступний ворог. Ми в цьому вже переконалися. Але немає нічого отруйнішого від удаваного друга. Лід на те й родиться, щоб танути. Вихвалявся гриб гарною шапкою. Та що з того, коли під нею голови нема? А там гумореські байки, вибачте. Коли Григорій Ставич був живіся, не було слова гумореська, воно дуже складне. Байки харківські. Лисиця і лінкс, полениця і кабан. Читає улюблений артист Микола Мох. І лінкс, як розповідається в казках, звір лінкс має такі гострі очі, що на кілька аршин ними землю прозирає. Цей звір, угледівши під землею крота, сліпоти його глузувати стане. Ви ти, негідна тварючка, мав моєї прозорливості хоча б соту частку, то міг би проникнути крізь самий центр землі. А так, мацаєш все, сліпить, як глуха північ. Перестань, перестань, будь ласка, чванитись, відказав кріт. Зірний справді. Зір твій справді гострий, та розум зовсім сліпий. Коли ти маєш те, чого позбавлений я, то я маю те, чого в тебе нема. Думаючи про гострий свій зір, не забуваю гострого мого слуха. Давно б я мав очі, вони мені потрібні були, але вічна правда блаженної природи нікого не кривдить і рівну в усьому нерівність роблячи. Вона в остроті мого слуху вмістила чуття очей. Мораль, або як писав Григорій Савович Сковорода, сила, дурість в багатстві пишається і глумиться, а в злиднях осідає і опускається на дно. В обох долях вона однаково нещасна. Там біснується, як в гарячці божевілля, а тут з ніг валиться, як стерва. Вік і вік, країна і країна, народ і народ, місто і село, хвороба і здоров'я, життя і смерть, день і ніч, юність і старість, всякий вік і всяке створіння має власні свої переваги. Але сліпа глупота цього не тягнуть, і в усьому лише зле бачить, як ті п'ялки цирюльничі, що погану кров п'ють, тому вік над віком підносить,
країн вище країн, і народ над народом, не задоволена ні своєю природженістю, ні країна, ні життя, ні смерть, ні весною, ні літом, ні ніччю, ні днем, ні юністю, ні старостю. І коли успіх, то підноситься до небес, а в злиднях опускається до прірви, позбавлена як світла і духа віри, так і найсолодшого світу з душевною рівновагою. І спалюється власних своїх печал полум'я. Полуниця і кабан. Як розповідається в казках, у карпатських та польських горах полуниця, уздрівши свійського кабана, вітатися стала. Кого я бачу? Доброго здоров'я, пане кабан! Я так рада! Ти що ж це, ти негідниця, нічерна така? Чому ти мене називаєш кабаном? Хіба ти не знаєш, мене підвищено в барани? Маю на те патент. Рідній, пресвій початок від самих найблагородніших добрів. А на людях замість опанчі для характеру ношу здерту з вівця шкуру. Даруйте мені ваше високоблагородне, а я цього не знаю. Ми прості, дбаємо, судимо не по словах та по одежі, а по ділах. Ви, як і раніше, риєте землю, ламаєте тини. Тобай вам, Боже, бути й конем! Мораль або сила. А яка мораль? Микола Мох. Давайте. Улюблених артистів без звання називають народними артистами. Це був народний артист Микола Мох. Кажемо, що з роками до нас ближче Григорій Савич, то ми панегіриків його не будемо говорити, поминати його не будемо, а є такий кант барокового часу, і многоє літа крикнемо. А також фрагмент музичної сцени «Ми і є тому, що нас не може бути» на поезію Ліни Василівни Костенко. Виконує весь склад. Thank you.
Схожа скуду співання в той час показує те психоре, де люди для пісні клипують сладкомисленних і веселих, і надденутішних, і ж тих забавно знаєш, і годин поспішних. Де музика цитава струни напинають, землі, неба і світла початок співають. Вода, огонь, повітря, отколь вихри громи, сонце, місяць їх несуть в пекельні доми.
не кінець. Те, після чого ще щось має бути. А буде наш шлях до Григорія Сковороди. Заблудиться святий Сковорода між Богом і піснями при сопілці. Хоча вона співає не рада з його душею в нерозривній спілці. А може так і лишить мандрівцю, аби лишатись мандрівцем до скону, бо пастир має випасти вівцю, а вівці мусять бачити ікону. Дорога, звісно, є у два кінці, у тим той річ обидва протилежні. У мандрівця надія на лиці, що ноги знайдуть напрямок належний, чи хрест, чи камінь, а лицем на схід втомились ноги, відпочити б тільки. Вже мандрівець новий рушав в похід, душею прикипівши до сопілки. Сьогодні ми ще раз говоримо, многое літа творчості Григорія Савича Сковороди, його вічній мудрості і вічній науці. Вам дякую за участь у вечері. Колектив театру «Оберег», серед яких концертмейстер В'ячеслав Шляхов. Диригент оркестру Сергій Борач. Художній керівник, композитор, заслужений діяч мистецтв України Юрій Алжнєв. І постійний ведучий концертів театру «Оберег» Віктор Войко. Щасливий. Слава Григорію Сковороді! Слава Україні! Художній керівник мені підкреслює, що наступний концерт ви можете бачити 18 грудня у цьому ж приміщенні. Будинку Алчевська. Запорожський у 18 годин. 18 грудня в будинку Алчевська у 18 годин. Ласкаво просимо.